представлена значною мірою. Частина книги передає розповіді та долі захисників Донецького аеропорту в останні дні його захисту, розповідає письменниця Станіслава Старостіна. В самі оці пекельні дні оборони Донецького аеропорту найбільше стояли за оборону наші земляки, хмельничани. Ми маємо цим пишатися. Вони свої крові вписали золоті сторінки в книгу мужності, в літопис мужності солдатської звитяги. От і ті, що живі, залишилися, також ми маємо дякувати. Це четверта книга Станіслави Старостіної. Перша із назвою «Увійшли у безсмертя» у двох частинах про героїв Небесної Сотні, каже Станіслава Старостіна. Друга книга «Ти герой України» про загиблих і поранених бійців АТО, а також тих, хто продовжує боронити Україну, додає письменниця. Важко було працювати. Це я не думала, що в мене ще, крім оцих трьох книжок, ще вийде оця книжка. Я не планувала, але так же, знаєте, я подивилася, що дійсно легендарний 90-й аеромобільний батальйон десантників. І там в основному складалися із наших земляків з Хмельниччини. Книги про учасників АТО ООС виховують молодь у дусі патріотизму і національної свідомості, вважає письменниця Наталія Поліщук. Авторка працювала не тільки із відомою інформацією, яка є в мережі інтернет, з відео, фотографіями, але і з родинами загиблих. І чула із, ну, скажімо так, з перших вуст ці непрості історії. Вшанування пам'яті – це сьогодні наш обов'язок. І вважаю, що такі заходи на основі презентації книг, вони роблять нас більш сильними. Презентація книги «Нездоланні герої. Кіборги Хмельниччини» відбулася у Хмельницькому обласному літературному музеї. За словами авторки, книгу тиражем у 300 екземплярів роздадуть захисникам Донецького аеропорту і сім'ям загиблих кіборгів. Решту накладу віддадуть у бібліотеки та музеї області. Михайло Жило, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.